Наступ Збройних сил України триває. А якщо коротко, то нині по всій лінії фронту точаться важкі бої. Збройні сили України продовжують ведення наступальних операцій на Мелітопольському напрямку і досягли там успіху, але не тільки на цьому напрямку. У Генштабі ЗСУ повідомили, що 25 серпня українські сили відбили російські атаки поблизу Вугледара, що за 30 кілометрів на південний захід від Донецька. Також аналітики Інституту вивчення війни наводять інформацію про наступальні операції ЗСУ поблизу Приютного та Урожайного і в напрямку Старомлинівки. Це от той самий район, який називають на адмінмежі Донецької та Запорізької областей. І тут варто нагадати, що саме Старомлинівка, от в цій частині фронту, вважається опорним пунктом окупантів, і після нього відкривається вже оперативний простір для ЗСУ. Ну і що важливо, російські так звані воєнкори вже скиглять про вразливість окупантів на цьому напрямку, якщо ЗСУ будуть зберігати нинішні темпи наступальних операцій. Ще більш драматична ситуація нині розгортається на заході Запорізької області. За даними аналітиків, ЗСУ просунулися на цьому напрямку минулої доби. Генштаб Збройних сил України повідомив, що наші бійці продовжували наступальні дії на Мелітопольському напрямку і досягли успіху в напрямку Новоданилівка, Новопрокопівка і Мала Токмачка. Разом з тим лунають так само неофіційні поки що повідомлення про те, що українські війська закріпилися в Роботиному і ведуть наступ на Новопрокопівку. І от такий розвиток наступу ЗСУ важливий через те, що нині наші захисники, по суті, розширюють лінію наступу в цьому районі, і окремі військові експерти вже припускають, що окрім наступу в бік Токмака, ЗСУ можуть розвити ще один напрямок на Пологи. Але в той же час ЗСУ нищать ворожі тили і в напрямку Токмака Запорізької області. Зокрема, вранці в районі тимчасово окупованого Токмака було чути кілька серій вибухів, про які повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. Вже другий день поспіль щось недобре коїться в окупантів на Мелітопольському напрямку. Почалося вчора після обіду. Мешканці північної частини Мелітополя і навколишніх Терпіння, Костянтинівки, Мирного та Вознесенки повідомили про потужні вибухи з боку Токмака. Продовжилося сьогодні на світанку. Знову мелітопольці на півночі міста, знову зі сторони Токмака чули вибухи. Разом з тим, аналітики Інституту вивчення війни звернули увагу на те, що російські воєнкори раптом масово почали жалітися на те, що в районі Роботиного окупанти не отримують підкріплень та ротації. Аналітики додають, що більша частина окупантів на цьому напрямку стоїть там ще з початку вторгнення, тому що весь минулий рік окупанти робили ставку на свій наступ навколо Бахмута. Отже, сили ворога на цьому напрямку явно виснажені, але, на жаль, їх все ще захищають залишки лінії оборони. Ну і дуже схоже, що така сама ситуація у окупантів і на Херсонщині. Зокрема, речниця сил оборони Півдня Наталя Гуменюк запевняє, що російським окупантам припікає не лише на Запорізькому напрямку, але і на Херсонському. Збройні сили продовжують потужно знищувати ворога, ну а той, своєю чергою, жаліється на відсутність підкріплень. Російські блогери волають про те, що армія недозабезпечена, про те, що потерпають їх сили від утиску з боку наших підрозділів. Їм дуже дошкуляє контрбатарейна боротьба, потужне вибиття відбувається з тих позицій, які вони намагались опанувати після відходу води, спровокованої техногенною катастрофою на Каховській ГЕС. Збройні сили знищують російський річковий недофлот, на якому ворог намагається маневрувати між островами. Зокрема, велика робота проводиться і щодо знищення великокаліберних гармат. Наші дії залишаються для них сюрпризом, а результати кожного дня просувають нас до перемоги. Заяву Гуменюк підтверджує і Вашингтонський інститут вивчення війни. Аналітики додають, що неназвані підрозділи армії РФ зазнали значних втрат за недостатньої підтримки
на островах у дельті Дніпра, розташованих у Херсонській області. За даними аналітиків, втрати викликали обурення щодо російського військового командування. Повідомляється, що командири окупантів нібито ігнорують скарги особового складу про великі втрати і тяжкі умови. Зокрема, наводиться епізод, коли один із командирів роти окупантів намагався евакуювати свій підрозділ із острова, який вже атакували ЗСУ, але старші командири зупинили цю евакуацію, відіслали командира і звільнили двох інших командирів. Тому окупантам на Херсонщині, як то кажуть, тривожно. На Донеччині українські війська продовжували наступальні дії на південь від Бахмута. Зокрема, наступ триває поблизу Кордюмівки та Кліщівки. Там же наступати намагаються і окупанти, але безуспішно. І намагаються окупанти наступати і на лінії Авдіївка-Донецьк, але ЗСУ відбили там всі ворожі атаки.